Виноград є. Розказуй щось. До війни? Машини ремонтував? Так. І садом займався. Коли війна почалась, що робив? Машини робив? Ну, війна почалася, тиждень вдома посидів і поїхав на Київ возити біженців, допомогу. Просто по... Так. Це та шуня. Ото бомба. Так, оце і лучше. Це Гарольд. Це Гарольд. Так. Мені давали один сорт, але він не відповідає. Він тут більше 120 корчів. Тут більше 120 корчів, так? Ну так, пустили. Кожен, навіть попробувати, у вас просто, ну, вже буде живіт бути. Кожен має свій смак. Це вроде то, що ти не знаєш що. Виписуємо. Це цитронний виграч. Восторг 2, супер екстра. Це... Це теж Аркадія. Ну я його трошки, скажімо, жадно смагав. Я його перегрузив. Ну, дуже... Кілька років має? Ну, 16-го року. Це 6 років. Вони всі майже одногодки, вони по-різному живуть. Ну, прошлий рік дуже багато вимерзло. Тобто така не якась зима була не... Ну, неадекватна. Ну, вроді морозу не було, але він вимерз. Чомусь. Ну, то, а так вже далі пішло. Жінка... То, бо я вино не роблю, то все жінка. Це дуже це тяжка, це робота, це там день проморгав, вже вино не буде. День щось не так зробив, вже вина не буде. Щось не так, ну, якось... Ну, воно теж інтересно. Це Чорний Принц. Чорний Принц не знаю, чи листить, я ще не пробував. Я хочу щиро подякувати Юрій за екскурсію фантастичним садком, бо ми його знаємо як водія, як волонтера, як людину, яка рихтує машини, допомагає і відправляє. І ми чули про цей дивосад, нарешті ми його побачили. Юра, дякую за запрошення. І це зразок для тих, де осінь, щоб садити дерева і садити наші сади перемоги, бо, як показує твій досвід, за 5-6 років можна добиватися результатів, але ніколи нічого не виросте, якщо його не садити. Я тобі щиро дякую за екскурсію і за твою працю, за допомогу всім волонтерам. І я знаю, дякую, друзі, із Києва, із Дніпропетровська, із Краматорська, із Константиновки. Вони знають вас і на місці, і в дорозі, які ви люди. Ну, а оцей сад просто ілюструє про те, що троянди, виноград красивий і корисний, ми не переможні. Щиро тобі дякую за підтримку і за увагу. Дякую. Головне, щоб вона прийшла. Перемога. Будемо її чекати. Угу. Ну і допомагати нашим воїнам, щоб вони чим зможемо. Кожен, хто зможе, то буде робити. Я не втомився, сили я маю. Ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю. Я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи.
я не втомився. А ти?